В Ужгороді урочисто вшанували пам'ять за полеглими захисниками України, що загинули у боротьбі за незалежність та суверенітет нашої держави. Вони захищали свою Україну, вони захищали українських дітей, вони захищали нас з вами. Іловайський котел – найстрашніші бої, які пригадує Микола Марчишак. Понад 350 українських бійців полягло, 429 поранених, більше сотні досі вважаються зниклими. І це тільки офіційні дані. А насправді, хто зна, скільки дуже героїв України відправилося на небо із зони АТО кривавого серпня 2014 року. І сам солдат тоді потрапив у полон. Ми повинні завжди пам'ятати про ті героїчні події, ми повинні пам'ятати про підлість ворога, підступність, який обіцяючи, але 29 серпня 2014 року забрав життя найкращих синів і дочок України. В людей, котрі їхали із піднятими гарматами на техніці, які абсолютно не готувались до бою, тому що їм був обіцяний мирний вихід. Тоді російські дали українським воякам зелений кордон та підступно напали. Цей день запам'ятався і в пам'яті солдата Івана. Сьогодні чоловік прийшов на могили побратимів, аби вшанувати пам'ять друзів. Це день пам'яті, це скорботний день, я так вважаю, і ми повинні пам'ятати про такі дати, коли підступно вчинив ворог, підступно знищив наших військових, з котрим був уговор на мирний прохід. Покласти квіти до могил бійців АТО в цей трагічний день прийшло чимало небайдужих. Всіх полеглих, які цього дня поклали своє життя, і не тільки цього дня, а поклали своє життя в боротьбі за нашу незалежність. Згадати їх, вшанувати їх разом з усіма. Вшанували пам'ять за полеглими військовими молитвою та хвилиною мовчання. Пані Катерина Ключкович, мама загиблого ужгородця Андрія Палая, досі не може змиритися з утратою. Жінка мріє тільки про одне. Як він казав, мам, це війна. І тут убивають. На жаль. Дуже би хотілося почути, що вона закінчилась. Це би була сама краща новина для всієї України зараз. Що у нас мир нарешті. Завершили поминальні заходи спільним виконанням гімну України.